Вітаю в ефірі Львів Медіа. Дякую вам за довіру. Традиційне прохання, будь ласка, підпишіться на нас, прокоментуйте, поставте лайк цьому відео і поділіться з друзями, тому що розумні думки мають бути почуті. І сьогодні вітайте в гостях Львів Медіа. Це Андрій Андрушків, сержант Збройних сил України, магістр теології. Вітаю вас, слава Україні! Героям слава! Дякую за запрошення. Дякую, що прийшли, пане Андрію. Ви знаєте, тут нещодавно ми з колегами говорили, і десь ми прогавили той момент, коли ви вступили до Збройних сил України. Якось це пройшло повз нас. Давайте трошки вашу історію, коли ви стали до лав Збройних сил, і що для вас стало переломним моментом? Переломним моментом стало 5 ранку, 24 грудня 2022 року. Лютого, вибачте. Мені подзвонила моя колега, сказала: ти що, спиш? Я кажу: я сплю. Вона каже: вставай, війна почалася повномасштабна. І в мене було завдання, першочергове, дуже просте: забрати з Києва свою дівчину, свого кота, перевезти їх в безпечне місце до моїх батьків сюди на Львівщину. І я вже по дорозі з Києва я розумів, що наступним кроком має бути мій прихід в територіальний центр комплектації соціальної підтримки військовослужбовців, щоб сказати: добрий день, я прийшов служити в силах оборони. Так і сталося, і з 1 березня 2022 року я є військовослужбовцем. І мав шлях від оборони Києва, Київщини, Житомирщини, Чернігівщини, Донеччини. І зараз є відряджений в Київ в Генеральний штаб. У вас як магістра теології тоді запитаю, і паралельно військовослужбовця, тому що дуже зараз два табори, я назву так. Одні кажуть, що Бога на війні немає, тому що гинуть найкращі, і як Бог допустив це. А інші кажуть, що навпаки, знайшли віру, тому що віра дозволяє вистояти під шквальним вогнем артилерії і не зійти з глузду. Як ви це пояснюєте? І як ви це бачите? Дивіться, я не вірю в інтервенціонального Бога. Це такий рядок є у Ніка Кейва, він дослівно так і перекладається. Я не вірю в Бога, який втручається в життя людей повсякденно, тому що він не може відповідати на кожну молитву і кожну потребу. Але я вірю в Бога, який діє в житті людей людськими вчинками. І я дуже багато різних людських, гуманних, християнських вчинків бачив за оці всі місяці і дні мої у війську, і кажу, що присутній, діє. Я не очікую, що зійде якийсь небесний град з неба. Але дуже простий приклад. Між Павлоградом і Покровськом там є кафе на трасі. Це траса Дніпро-Донецьк колись була. Хороша, було добре зроблено до Євро-2012. Там є кафе, в якому жінки з села цього, із довколишніх сіл, вони готують їжу. І якщо ти військовий, ти зупиняєшся, ти заходиш, тобі кажуть: ви будете борщ, ви будете, сьогодні у нас є плов, чи сьогодні у нас є котлети, картопля, гречка, чай, кава. І вони це роблять уже стільки днів. І я кожен раз, коли я там буваю, я їх обнімаю, їм дякую, і вони такі кажуть: це наш вклад. І якщо це не є християнська любов, я інакшим способом не можу це пояснити, тому що щоденно просто варити, їсти, і зустрічати військових, які йдуть на схід, військових, які йдуть на захід. Тобто переважно на захід це зупиняються якісь автобуси з пораненими. Це
Це треба мати дуже багато любові. І ті жінки і мають, і по багатьох місцях, де я бував, з ким не взаємодіяв, дуже багато любові. Чим відрізняється християнство в Україні, на вашу думку, від християнства на Росії? Тому що до 24 лютого в нас було оманливе ставлення до росіян. В більшості вважали їх братами. І коли ми дивилися на те, що росіяни роблять за кордоном, то візьмемо ту саму Абхазію чи Осетію, ми казали, ми чомусь думали, що це не буде з нами, тому що ми ж християни, ми православні в більшості, так само, як і вони. І тут навіть більше питання не чим відрізняється християнство, а православ'я. Їхнє і наше, як ви вважаєте? Ну, з приводу того, що робили росіяни, то я дуже добре пам'ятаю літо 2008 року. І тоді, коли відбулося вторгнення в Грузію, в Український тиждень вийшов з обкладинкою, там, на якій було написано «Наступною буде Україна». От, і там були аналітичні публікації. Я дуже добре пам'ятаю, що ми з друзями тоді, от ми вже працювали, жили в Києві, ми тоді говорили, і тобто ми розділилися на дві групи, але я був в тій групі, який такий казав, вибачте, вони це вже тут робили. В моєму рідному селі моя сім'я постраждала від росіян. Брати мого діда брали участь в Другій світовій війні через росіян. Мій батько, його призвали в радянську армію, відправили на війну в Афганістан, в Кабул. Це теж робили росіяни. Тому вони українців не шкодують, їм без проблем буде на нас напасти. От, це думка 2008 року, і я і притримуюся до сьогоднішнього часу. А стосовно їхнього православ'я, там немає ніякого православ'я. Є, і на підтвердження цього, щоб не бути голослівним, закликаю глядачів Львів Медіа позайти там на сайт Українського католицького університету чи на РІСУ, подивитися записи конференції в УКУ, де люди не магістри теології, а вже в PhD, теології, релігієзнавства, доктори наук, вони якраз це все обговорюють. Так, доктор Бабинський, доктор Турій, доктор Авакумов. Вони це все обговорюють і чітко доводять, що ніякого православ'я там нема. Там є такий православний сектантський New Age. Тобто це вигадана російською владою і російськими релігійними елітами така думка, дуже смертеїдська. Тобто це культура, яка живиться смертю, яка заявляє прямо, що досягнути вічного життя можна шляхом загинувши під Бахмутом, або на Запорізькому напрямку, або будь-де в Україні. Давайте, росіяни, це, що з вами може найкращого трапитися, і це говорить предстоятель церкви. Чому не сказати, що можна жити щасливим в себе в селі, в сім'ї, мати добробут, там, розвивати своїх сімей, свою родину, свою громаду. Вони на цих категоріях не мислять. Подивіться на їхній головний військовий храм. Це тупо сатанинське капище, воно по стилістиці виглядає як така реально смертеїдська структура. Тому і якраз рухаючись далі, крутячись цю думку, я кожен раз мене дивує те, що Папа Римський і загалом провід Ватикану, вони намагаються якось встановити зв'язки з російським православ'ям, з лідерами російської церкви, і вони не розуміють, що вони намагаються злити, не знаю, олію і воду неможливо. Тобто, це структури, які не можуть встановити ніякого стійкого зв'язку, тому що російське православ'я, воно не про людей. Воно людину трактує як засіб імперський,
Імперія не мислить громадянином, імперія мислить силами і засобами, яких можна використати, згноїти і забути. Тому нема ніякої там православної церкви, там є релігійна секта, дуже популярна, дуже багата, але це не є православна церква. Ну, ви сказали десь, що Росія використовує людину як спосіб, засіб, метод, якщо вас перефразовувати. От, наприклад, головнокомандувач Залужний дав велике інтерв'ю за Economist, зараз воно активно обговорюється, і насправді, що варто відзначити, що Залужний має таку притаманну рису, яка не притаманна українському політику і вищому естеблішменту, визнавати свої помилки. Я зацитую пана Залужного. Це була моя помилка. Росія втратила щонайменше 150 тисяч загиблих. У будь-якій іншій країні такі втрати зупинили б війну, сказав він. Але не в Росії, де життя коштує дешевше і де Путін орієнтується на Першу і Другу світові війни, в яких Росія втратила десятки мільйонів людей. Як ви бачите, по-перше, головнокомандувача з ним важко посперечатися. Не може сержант сперечатися з головнокомандувачем. Це насправді факт, так? Тому що така кількість загиблих зупинила би будь-яку країну і взагалі. Але на вашу думку, доки ще Росія зможе відправляти величезну кількість свого населення на війну проти України і приймати чорні пакети? До того моменту, коли смерті російських військовослужбовців не будуть видимими в великих містах в середовищі середнього класу. Переважно ті, хто зараз є комбатантами на території України, це є люди з якихось дальніх республік, переважно вони досить бідні, це є села, СМТ і, умовно кажучи, там у вас, у мене чи в глядачів Львів Медіа, скоріш за все, я думаю, є знайомий, родич, там, друг з університету, зі школи, який загинув. Скоріш за все, це була людина, яка чогось вже досягнула в житті, там мала хорошу роботу, сім'ю, виплачений кредит за машину, квартиру, хату, 2 дітей. І тут це людина, яка могла собі дозволити там відпустку в Чорногорії, поїхати на Драгобрат на лижі. І ви знаєте про це, і глядачі знають про це. А в людей, які живуть в Москві, в Петербургі, в Новосибірську, в Сочі, в них нема таких знайомих. Тому що це дуже, по-перше, велика країна. З 140 мільйонів набрати мільйон – це все ж таки не так багато. І тому поки цей насправді ж середній клас, який збагатився в часи путінізму, він до сих пір найбільше підтримує путінізм. Про це є окремі дослідження, наприклад, Open Mind Institute, засновано львів'янами, якраз рекомендують читати їхні звіти. Поки серед них не почнуть відбуватися похорони, поки, так само, як у Львові, часто мер міста є на похороні. А в Петербурзі мер міста не буває на похороні. Про це не пишуть в новинах, і, відповідно, смертей нема. Тому, поки це не буде траплятися з ними так само часто, як з нами, в середовищі, особливо людей середнього класу, доти вони будуть вважати, що війна, ми справляємося, досягаємо, пропагандистська машинка буде працювати. І буде друкувати потрібні тексти. Насправді, Левада-Центр – це російське соціологічне агентство, вийшло з
новим опитуванням, де вони говорять про те, що 70% росіян підтримали б, якби Путін вирішив припинити війну, але не звільняти захоплені території. Показово, що за війну більше виступає покоління рожденої в СРСР, молодь менше цікавиться війною та новинами про Україну, тому, відповідно, їм якось доволі все одно. В разі звільнення українських територій Путіна готові підтримати 34% росіян, при цьому 55% опитаних громадян РФ вважають, що слід припинити війну і починати мирні переговори. 38% виступають за продовження військових дій. Якщо сумарно це все підвести, то, по суті, вони ніби вже і згодні до переговорів, до якогось перемир'я, але на своїх умовах. Захоплені території залишаються Росією, і ми вам диктуємо, як вам жити далі. Але навіть оці соціологічні дослідження, заява Шойгу, яка була зроблена в Китаї про те, що треба про щось то й домовлятися. Для вас що це свідчить? Як ви думаєте, це показник того, що вони десь трошки починають бачити свої смерті? Чи вони починають відчувати війну в холодильнику, що називається? Ну, про війну в холодильнику і ці всі штуки це краще питати якогось економіста, але мені це все виглядає як намагання грати одночасно і нашим, і вашим. Тобто на міжнародній арені, очевидно, там Шойгу, Лавров, Путін і всі решту, кого куди пускають, вони будуть говорити оцю свою давню руську гармошку, що от ми би сідали вже за стіл переговорів, але що ж українці, там навіть Путін щось городив історію про те, що ми чуть не закон окремий прийняли, що ми не можемо мати з росіянами переговорів, люди хворі на голову, що їм дивуватися. Це ж країна тоталітарна, вони дивляться на соціологічні опитування, і вони не діють так, як їм диктує громадська думка. От в Україні громадська думка, вона досить чітка. Тобто у нас спробували там поговорити про вибори, потім провели опитування, опублікували результати опитувань, і щось вже ніхто не спішить говорити про вибори, тому що, принаймні так активно, тому що є як мінімум питання, чи зможуть мої побратими, які перебувають в зоні бойових дій, чи зможуть вони брати участь повноцінно в виборах. Повноцінно цим правом і не тільки правом обирати, але й правом бути обраним. Це означає мати можливість 90 днів проводити виборчу агітацію. Так, камон, ти не можеш, ти командир гармати, чи ти командир танка. Ти що скажеш? Вибачте, будь ласка, пане комбат, мені треба на округ розносити листівки, зустрічатися з виборцями по дворах. Я приїду через 90 днів. Тут так само, як ця історія, якщо говорити про волевиявлення, то як громадянин, військовослужбовець буде мати доступ до агітації? Він, як і всі, має право бачити цю політичну агітацію. Навряд чи до нього приїдуть і будуть роздавати агітки. На нуль. Так. Та й навіть, якийсь Покровськ чи Костянтинівку, тобто на що ці перетворяться міста? І знову ж таки приїдуть там з агітацією, з агітками, як же ж, все одно щось привезуть військовим. Це можна розцінювати як підкуп, своєрідна гречка, і воно піде-поїде. От в тому-то все і справа. Але питання, не знаю, не мусується так активно, як ще там місяць, півтора-два тому. В Російській Федерації вони не діють жодним чином, дивлячись на народну підтримку. Вони її конструюють всіма можливими засобами. Там немає вільних медіа, там є майже закриті соціальні мережі, там дуже різко вертикально інтегровані структури. Щось тобі не подобається, там, не знаю, ти вчитель, лікар, до побачення, ти не будеш працювати, не будеш мати що їсти. Тому я не, принаймні, Валерій Федорович, він цей текст писав, і я його читав, як з розумінням того, що не буде 2-3 тижні, не буде літо в Криму, там, і т.д. Тобто це все досить надовго. І очевидно, що там військове керівництво держави має всі
наявні розвіддані, і якщо вже говорить в таких поважних виданнях якусь тезу, то вона чітко базована на розвідданих, на даних по тому, як працює їхнє ВПК, як проводиться прихована мобілізація, як формуються всі ці Шторм-Зет і інші мілітарні структури, як вони прибувають в зону ведення бойових дій, тощо. Тому я не бачу жодних передумов Росії зараз що-небудь зменшувати. Вони збалансували бюджет, вони навчилися через треті країни, типу Туреччини, Індії та інших країн продавати нафту, як фактично її відмиваючи від того, що це російська нафта. Ну все ок. Але ви знаєте, в Росії нічого ніколи не відбувається просто так. Ми вже це переконалися. Хто читає історію і читає, в принципі, уважно і поміж рядків також, то в Росії нічого просто так не відбувається. І це соціологічне опитування теж навряд чи просто так з'явилося. Тим паче, що ми можемо уявити, як відбуваються результати соціологічного опитування, що кожний відсоток може бути домальований так, як потрібно кабінетам в Кремлі на Червоній площі. Але тут, якщо повернутися до статті Залужного, він говорить про те, що ситуація зайшла в глухий кут, і ні одна, ні друга сторона не може просуватися, тому що однакові технологічно оснащені плюс-мінус, і вони нас бачать, на жаль, ми їх бачимо, в нас є втрати, в них є втрати. І на вашу думку, ми можемо говорити, що все-таки зараз Росія собі створює такий план «Б», на випадок, якщо їхні намагання оцих штурмів, взяття Авдіївки, чи як вони намагаються, чи то знову штурми на Бахмутському напрямку, план Б, що стосується все-таки переговорів і підготовки росіян до того, що ми в війні надовго проти України. Ну, стосовно оперативно-тактичної цих штук, то краще, щоб в цьому кріслі був, не знаю, пан Білісков з «Повернись живим». На вашу думку, чи все-таки, як ви оцінюєте, чи може бути таке, що ці опитування просто як план Б для Росії? Дивіться, я думаю, що Росія як велика структура, потужна, яка імперія, і вона має не тільки план Б, вона має план С, Д, І і Ф. От в цьому я переконаний, якби дуже добре. І вони їх мають, вони їх пропрацьовують. Як вони їх будуть реалізовувати? Ну, це вже буде видно. Але, знову ж таки, повертаючись до історичних паралелей, Перша світова війна до чого привела Росію? До проблем взагалі з харчуванням, з якістю життя і до внутрішніх революцій. Війна в Афганістані також це була проблемна війна, з якої неможливо було вийти, і яка фактично стала одним з елементів того, що підважило супердержаву, Радянський Союз, країну, яка запускала ракети в космос, грозила всім ядерним кулаком і перемагала всіх у хокеї. Але я нагадаю, що афганська війна тривала 10 років. Тобто 10 років в моєму селі пропав безвісти односельчанин, батько мого однокласника. По сусідніх селах загинули люди. Чи це було для когось проблемою? Не було проблемою. Те саме з Російською Федерацією. Те, що десь там в якомусь глухому селі 100 кілометрів від Махачкали 2 чи 3 людей загинули і їх поховали. Це не проблема для Російської Федерації. Там людей ніхто не рахує, і з людьми ніхто не рахується. Якщо афганська війна тривала 10 років, і Росія мала на це ресурси, очевидно, наслідок ми всі пам'ятаємо, який відбувся, але вони мали чим воювати. І зараз, коли в суспільстві почали активно говорити про те, що Росія воюватиме в Україні проти України довго,
без вказання часових рамок, скільки це, якщо ми пригадуємо на початку повномасштабної війни 2-3 тижні, ще трошки, от-от, нам обіцяли літо в Криму, ми всі пам'ятаємо. Зараз люди вже починають усвідомлювати, але починається така, мені видається, апатія, або може навіть трохи страх і розгубленість. Як ви вважаєте, наскільки ми готові як народ, як нація до тривалої війни? Що нас зараз може змобілізувати? Та кожен сам себе має мобілізувати. Дивіться. Конституція України, вона каже: шановний громадянин Андрій Андрушків, в тебе є права, всякі різні, я ними дуже довго, успішно користувався. Доступ до освіти, доступ до охорони здоров'я, доступ до правосуддя. Моє майно ніхто ніколи не відчужував невстановленим законом порядком. Я мав право на протест, ним користувався. І потім, коли настали інші обставини, Конституція України сказала: Андрій Андрушків, в тебе є військовий обов'язок. То, що ти там платив страшні тисячі податків на економічному фронті, чи міг би бути кориснішим десь там, як тобі здається, це треба акуратненько запхати собі в сраку і забути про це, тому що є військовий обов'язок. Тобто, це обов'язок. Не можна вибирати щось такого. Ні. Обов'язок. І мені здається, що кожен чоловік після 27, а вже скоро зараз після 25, коли президент підпише зміни до законодавства, має цю штуку розуміти, я не знаю, як чистка зубів, як обрізання нігтів. Не можна ходити там, не знаю, місяць не обрізавши нігті. Порвеш капці. І буде незручно з тобою вітатися. Це обов'язок людини в сучасному суспільстві чистити зуби, обрізати нігті. Військовий обов'язок – це ще важливіший обов'язок, тому що ти маєш його сповнити. І уже як? Способів дуже багато. Тобто, навпаки, ті, хто, ви кажете, розгублені, вони такі: а куди я попаду, а що до чого? Окей, якщо ви за це переживаєте, то давайте, не знаю, шукайте способи, якісь адвокаційні кампанії проводьте для того, щоб можна було, не знаю, призватися в бригаду до свого брата. Якщо тобі страшно вмерти самому, з братом якось буде веселіше, чи до однокласника, де ти знаєш, або щоб мати можливість чіткіше використовувати свої знання, щоб ти не знаю, випускник Львівської політехніки радіоелектроніки, щоб тебе реально взяли в якийсь підрозділ зв'язківцем, а не піхотинцем, бо чисто для держави ефективніше тебе використати, якщо ти хороший зв'язківець. Але шукати можливості відпетляти, мені здається, це тупіковий хід. І Андрій Зелінський, який є капеланом і співзасновником Української академії лідерства, він недавно давав інтерв'ю, він говорив про те, що оце навіть саме розуміння того, що я піду загину, чи піду вмру. Воно досить неправильно так собі ставити питання. Умовно кажучи, до повномасштабного вторгнення, від моменту народження до 35 років доживав кожен 10-й українець. Погані звички, ДТП, п'яний втопився, все на світі. Чомусь ніхто не вважає це страшними проблемами, і ніхто не вважав, що з цим якось треба боротися. Нема проблем. Алкоголь по акції, йдіть, купляйте, плавте свою печінку, робіть, що хочете, куріть по 3 пачки в день, ніхто вам нічого не скаже.
А тут, коли є потреба відбути військовий обов'язок, починаються якісь відмазки. Чому, як на мене, то громадянин України має ставити собі питання, як я краще можу відбути цей військовий обов'язок. Тобто, як я готуюся до мобілізації, чи я бігаю по 5 км кожного ранку, скільки я віджимаюся на турніку, скільки я можу перенести з точки в точку, які я інші, там, чи я топографію якусь вивчив, вмію користуватися компасом, якимись базовими картами. Оце треба ставити собі питання. І тоді зникне питання, оце, як ви кажете, страху якогось. Ні, страх, він завжди присутній. Я, чесно кажучи, будучи в зоні бойових дій, я навпаки намагаюся триматися осторонь від людей, які от без страху. Страх допомагає вижити. Це штука, яка нам дана еволюцією чи Богом, називайте це як хочете. Воно нам допомагає виживати і робити роботу. Тому, а що боятися? Кожен має різні причини боятися. Ні, дивіться, страх – це базова комплектація. Тобто, і намагання держави переконувати, що гей, давайте всі зараз будьмо готові загинути за батьківщину. Так собі мотивація, вона не спрацьовує. Всі, хто мали таку мотивацію, вони десь приблизно в той момент, коли я призивалася. Самостійно, добровольцями. Мені подобається фраза Петра Кусика, командира батальйону «Свобода» Національної гвардії «Рубіж», який каже, ми не прийшли сюди помирати, ми прийшли сюди за Україну вбивати. Логічно. Логічно. Так що, звісно, що страх, він присутній. Дуже страшно. Під артобстрілом побувати дуже і дуже страшно. Нікому не рекомендую. Взагалі, неприємно. Атака FPV-дронів на позицію – неприємно. Залп ракетних військ артилерії будь-якого розміру в твоєму напрямку – неприємно дуже. Але окей, є обов'язок. Тобто ти до якогось свого періоду часу, до 27 років, до 35, до 45 років, ти їздив на цій державі, користувався всіма цими можливостями, які були, правами. З 14-го року, я не знаю, в людей, які розуміли хоч трошки, що відбувається, було чітке переконання, що це не закінчиться Донбасом і Кримом. Всі, хто хоч трошки читав книжки з історії, розумів, що таке Росія, всі розуміли. Не хотів, був шанс з 14-го року податися на грін-карту, емігрувати і не мати обов'язку. Тепер вже є обов'язок. Що вже? Мені просто здається, що після 2014 року, і там, якщо ми говоримо про грудень 21-го, січень 22-го, все одно багато не вірилося в те, що це може бути в такому контексті, в такому широкомасштабному контексті. Що це 21 століття, ми все-таки як цивілізаційно розвинулися. І думали, що це зробили наші, на жаль, сусіди. І для багатьох це виявилося диким шоком, що оце, як ми на початку нашої розмови говорили, такі ж самі православні, ті ж самі слов'яни, ті ж самі, як ми їх там вважали, братами, якщо говорити в загальному по країні, а виявилося, що цивілізаційно зовсім інший рівень. Що для вас стало найбільше, напевно, шоком, тригером за час повномасштабного вторгнення? Шоком? Мене приємно дивують українські громадяни дуже часто. Тобто я по натурі позитивна людина, і я намагаюся дивитися на якісь позитивні приклади. Одна з моїх історій в кінці березня 22-го року.
ми з побратимом тоді були в Києві. Нам сказали, що нам треба супроводжувати одного офіцера на завдання в звільнене село. Село звільнили там на день напередодні того, як ми туди приїхали. Це Південна Чернігівщина. Ми приїхали, а село повністю розвалене було. Тобто там це танки, артилерія було. Там був дуже лютий бій в селі. І ми заїжджали, якраз люди повиходили з підвалів. Їх там росіяни тримали по підвалах, кого не тримали, ті переховувалися самостійно. Вони всі повиходили. Дуже була паршива погода, дуже сумно було на це все дивитися, розвалені хати. І русські позаміновували хати, там по розтяжки полишали гранати, і люди не мають як зайти до хати, стоять, сапери ще не під'їхали, і дуже така була сумна картина. Це ж останній сніг, цей падає з дощем. І ми їдемо в машині, і побратим такий каже: ну що, йде твій Бог. Мовляв, подивися, що відбувається. І ми їдемо, там зробили коло по селу, там зробили свою роботу, і їдемо вже назад, виїжджаємо в напрямку траси, і на краю села стоїть машина, і там щось відбувається. Ми приїжджаємо повз машиною, і я розумію, що це волонтери доїхали вже до села, вони знають, що село звільнене, і вони там привезли крупи, якісь ліки, якусь там консерви. Вони там, це така дуже така кінематографічна була сцена, як вони обіймаються з цими жінками. Жінки такі заплакані, бо вони тяжко їм було, їх місяць тримали русські під окупацією. Дуже, і я такий, дивлюся і кажу, он Бог. Тобто, що люди, вони такі, звільнили село, все, ми туди їдемо, тому що ми веземо туди хліб, ми веземо туди консерви, чи там безпечно в селі. Та хизи. Але мобільний зв'язок працює, кажуть люди, що немає хліба в селі, значить треба його везти. І таких прикладів реально дуже, дуже багато такої відповідальності, чуйності, людськості. Воно нас дуже добре відрізняє, і я намагаюся ці всі приклади, пам'ятати там, був на другий день після звільнення Іванкова в Іванкові. Це таке було свято не передати. Ви знаєте, коли ми говоримо про перемогу, ми всі свято віримо, що перемога буде за Україною. Але коли у військових я питаюся, що для вас перемога, я чую зовсім різні відповіді, але всі вони потім зводяться до одного знаменника. Для початку, щоб я поставила наступну частину свого запитання, я запитаюся у вас, що для вас перемога? Перемога – це відновлення територіальної цілісності, суверенітету України. Тобто це вихід на кордони 91-го року. Але, не знаю, створення таких умов, за яких я маю велику надію, в мене колись будуть діти, за яких моїм дітям не прийдеться воювати з русскими чи через русських. Я завжди казав, коли бував на Пасху чи на Різдво в себе вдома, і батьки такі, як там твої справи, туди-сюди, і я завжди казав, я найщасливіший з усього нашого роду, тому що я живу в столиці, маю гарну роботу, і мене не відправляють на війну. І це все закінчилося дуже, дуже просто. Я третє покоління в моєму роду, хто воює через русських, прадід ще повоював в австрійській армії. Тому
І я хочу, щоб воно не брало участь в бойових діях, і щоб це точно не було через русських, тому потрібно створити такі умови, за яких би, не знаю, жодна російська ракета не могла в нас полетіти. Тобто їх треба демілітаризувати, денуклеаризувати і створити безпечний простір для наших майбутніх поколінь. Тому що там от Євген Глібовицький, один з співавторів маніфесту сталого миру, от він зараз постійно говорить про те, що Росія – це величезна проблема для нас, але друга проблема – це демографія. Тобто, а хто тут буде жити, як буде функціонувати економіка нашої країни, тому треба робити все, щоб тут хотіли сім'ї народжувати дітей, а безпека є першим блоком для того, щоб хотіти народити і виховати дитину в місті чи в країні. Тут якраз я відвожу до другої частини свого запитання, тому що всі військовослужбовці говорять так само, як і ви. Повернення кордонів 91-го року, повернення всіх наших з території Росії, і щоб ніколи не повторилося, щоб Росія ніколи знову не напала. І тут ми, напевно, чітко підходимо до цього маніфесту, який ви вже згадали, так? Тому що як зробити цей сталий мир, коли біля тебе Росія? На жаль, ми її не відріжемо. Це не шмат торта, який можна відрізати і викинути в смітник і забути. На жаль, от в нас так географічно склалося. Як можемо дійти до того, аби стабільно жити тут, не воювати, не бути тим ще одним поколінням, чи ще і ще поколінням. І спокійно жити, народжувати, розвиватися, любити, кохати? Це маніфест сталого миру – це якраз документ, який намагається дати відповідь на ваше запитання. От коли ви з центру Львова намагаєтеся добратися на Рясне автомобілем, в залежності від часу доби вам навігатор прокладе, або ситуації на дорогах, вам навігатор прокладе найкращий шлях. Але ви все одно, вам для того, щоб прокласти шлях, вам треба знати, який точно адреса на Рясному вам потрібна. Чи в Брюховичах, чи в Винниках, чи на Сихові. Вам треба точку. І оскільки кінцевої точки, світові експертні кола, а тим більше політичні кола в україно-російській війні боялися до сих пір поставити, тобто формула, якої вони притримуються, Росія не має виграти, Україна не має програти. Це що за така ігрушка? Тобто в цю забавку можна грати роками. Ні. Ми якраз теж відповідаючи на запит бійців батальйону Да Вінчі, які трошки більше року тому познайомилися з Ярославом Грицаком, якраз їх Олександр Ябчанка, який є уродженцем Львова і взводним в роті «Гонор» батальйону Да Вінчі, він познайомив своїх побратимів з Ярославом Грицаком і каже: пан Ярослав, а що буде? І пан Ярослав так напрягся, каже: треба думати, що буде. І це стало основою подальшого руху роботи над цим документом. Долучилися експерти з України, з-за кордону, було багато обговорень. І постав цей документ, який каже, куди ми би хотіли прийти в кінцевому результаті. Тобто Росія має відповісти за всі злочини, Росія має віддати нам все поруйноване. Ми не можемо, неможливо оцінити, скільки коштує одне людське життя.
Чи це життя військовослужбовця, який загинув в контактному бою, чи це життя дитини, яка загинула через те, що шахет попав в багатоквартирний будинок, неможливо порахувати. Можна порахувати, скільки коштує інфраструктура, скільки коштує те, як ми втратили в економічному розвитку за цей весь час. Це можна порахувати, і це ми маємо в них забрати. Росія має бути забрана з структур, де вона впливає. Це не тільки Рада безпеки ООН і багато інших структур. Росія є, наприклад, в МАГАТЕ. Це структура, яка займається безпекою в ядерній енергетиці. Сама Російська Федерація захопила найбільшу в Європі ядерну електростанцію. Вам, шановні МАГАТЕ, окей з цим всім, вам нічого не муляє. І багато інших речей, які мають відбутися з Російською Федерацією для того, щоб світ не мав цих проблем в майбутньому. Не тільки Україна, тому що війна в Україні, вона впливає на світові економіки. Ой-ой, коли мені знайомі з Британії кажуть, у нас через війну в Україні там кава подорожчала, чи круасан коштував от стільки, а зараз коштує от стільки, вже не кожен собі може дозволити. На що я кажу, ви знаєте, в Харкові я знаю кілька кав'ярень, куди поприлітало, і там уже ніхто круасана не з'їсть. Це трошки різні речі. Але я кажу, дивіться, це ж проблема не в тому, що ми опираємося і не даємо вам круасани з'їсти. Проблема в тому, що ваша держава, ваші бізнеси десятиліттями торгували з людоїдами. У вас була оця гіпотеза, яку придумала Західна академія, яка полягає в тому, якщо тиран, автократ, автократичний режим сидить на природних ресурсах, то можна шляхом торгівлі його демократизувати, гуманізувати. Що в кінцевому результаті сталося? Ці люди просто скупили у вас нерухомість, не знаю, в Хемстед-Хід чи в Челсі, маєтки вашої збіднілої аристократії, Чи стали вони по-людськи поводитися в світі? У вас, не знаю, губернатор Чукотки володіє одним з найбагатших клубів, його всюди приймають. Чи Чукотка постачає військовослужбовців на Бердянськ? Постачає. Тобто ви самі собі відповідаєте на своє питання, що торгівля жодним чином не впливає. Ви цих русських тягали по конференціях, водили своїх жінок на їхній балет, там показували їхні фільми. Нічого не помогло. Спортсмени ваші їхні виступали у вас, нічого не помогло. То може ми нарешті скажемо, стоп. Давайте Російська Федерація щось робить з собою. Хай там, не знаю, визначаються корінні народи. Хтось хоче окремо, хтось не хоче окремо. Хай вони приймають рішення і відбувається повноцінна демократизація. А збільшення суб'єктів, воно якраз це є шлях до сталіших структур. Тобто, можна казати, розподіл. Як вони там собі поділяться? Як уже захочуть? Захочуть бути Башкортостан і Татарстан разом, що, в принципі, скоріш за все, неможливо, тому що вони так люблять один одного, як ми з росіянами. Але це дві республіки в складі Російської Федерації. Як вони поділяться? То вже їхнє питання. Це теж не буде отак. Там будуть процеси, але там є місцеві еліти, які зараз голови не піднімають, бо дуже не хочеться на тюрму або вмерти. Якщо я вас правильно розумію, це сталий мир перезавантаження Російської Федерації. Яку формулу вони вже перезавантаження оберуть? Чи це розподіл на 5 країн, на 5 суб'єктів, чи на 15, але все-таки це перезавантаження?
Ну, це перезавантаження і, по-перше, спочатку відповідь за злочини, тобто всі злочинці мають бути покарані, не тільки конкретний військовослужбовець, який чинив воєнні злочини на території України, там в Бучі чи в Ізюмі, а також і спеціаліст, який програмує ракети. Він взагалі може форми не носити. Він ходить там по Москві, водить дітей зранку в школу, а потім ракета прилітає на Стрийську. Ну, це його робота, і жертви там, це наслідок його роботи, він має бути покараний. Так само мають бути покарані всі їхні, включно з патріархом, пропагандисти. Тобто люди, які придумали і накачували суспільство тезою про те, що оце треба українців усмірять, бо нацистський режим, ну і ще інші ці всі їхні хворі на голову страшилки. Це одна історія, гроші, оце все. Далі має бути змінено на території Російської Федерації підходи в освіті, в культурі, переписані наново підручники, приведення їхнє законодавство до міжнародних норм. І далі має відбуватися процес демократизації уже низовий. Хоче Башкортостан бути незалежною державою, хай робить кроки. Хоче бути автономною республікою з широкою автономією, хай робить кроки. Хоче Дагестан бути окремою державою, хай роблять кроки. Міжнародні документи дають достатньо широку можливість для народів, якщо є готовність центральної влади. А готовність центральної влади мала би бути, тому що, на думку моїх колег-співавторів Маніфесту сталого миру, демократизація Російської Федерації має бути запорукою і підваленою того, що з ними будуть торгувати в майбутньому. Тобто, ви хочете кудись дівати ваш уральський нікель, проводьте демократичні реформи. А не провели – їжте нікель. Тобто, по суті, ми дійшли до формули, як можемо отримати сталий мир. Так? Це перезагрузка Російської Федерації. Так. Як змусити до перезавантаження Росії, теж частково ви вже відповіли. Це, по суті, ринкова історія. Хочеш, щоб з тобою мали діло, хочеш, щоб з тобою вели бізнес, будь гідним партнером цього бізнесу. Так, але і ті, хто з ними торгують, вони мають теж прийняти тезу, що неможливо з людоїдами торгувати. Але як тоді? Росія все одно це лишається людоїди, станом на зараз. Поки не стануть нелюдоїдами, до того моменту нормальна демократія не має мати можливості торгувати з ним. Зараз якось же вони, нормальні компанії з якоїсь Франції чи Німеччини, умудряються не торгувати з росіянами. Але тут же історія в тому, що навряд чи людоїд захоче змінюватися. Йому ж нормально з'їсти шматок живої плоті і не задумуватися, тому що він має цю плоть, так, очевидно. І він знаходить обхід санкцій і собі добре працює. Може, цієї плоті чи цього шматка м'яса не так багато, як було, але воно є. Це поки що. Дивіться, це величезна країна. 140 мільйонів людей. Величезна інфраструктура, яку треба утримувати. Вони зараз страшну кількість ресурсів пускають на війну. Це означає, що лікарні не ремонтуються, школи не ремонтуються. Тобто статті з бюджету, де вони забирають з охорони здоров'я, вони забирають з освіти, вони забирають з інфраструктури всі, принаймні, аналітичні матеріали, які мені траплялися, то вони інфраструктурні проекти, це ті, які рухаються тільки в сторону Китаю. Все інше вони навіть не ремонтують. Або ці всі інфраструктурні проекти в Курській області, засічені лінії, і інші оборонні штуки. Але великого будівництва там нема. Доріг там не сильно ремонтується. В якийсь момент суспільство
почне ставити ці питання. І вони вже в них виникають, там є трудові протести, поки що не дуже видимі для нас, але помаленьку це все буде відбуватися. Тому що в них зараз найнижчий рівень безробіття за останні 30 років. Але це за рахунок того, що запустилися заводи військово-промислового комплексу, які працюють в 3 зміни. Але вони не всюди є. Ти не можеш переїхати з сім'єю в то місто, в якому є завод. Не всі так можуть зробити. Тому все одно будуть перекоси, і там, де оці перекоси будуть набувати проблемного характеру, там будуть виникати спочатку трудові протести, а потім і вже протести як протести. Я просто знову ж таки нагадаю, що те саме було в Радянському Союзі, паралельно з війною в Афганістані, після трагедії, катастрофи Чорнобильської в Україні відбувалися і в Білорусі відбувалися протести проти державної політики, про те, щоб додатково виплачувати, підтримувати людей, які були там вимушено переселені. І це дуже довго, кілька років крутилося в суспільстві сама навіть думка про те, що свої права можна відстоювати шляхом демонстрації. І те, що там в кінці кінців це все вилилося в ланцюг єдності, то це було дуже багато дрібних мітингів, протестів, рух до цього підключався. Те саме буде з Російською Федерацією. В якийсь момент в них просто не вистачить цього стаціонарного, бурякового, обватого, одутловатого мусора, який буде це все зупиняти. В якийсь момент їм просто доведеться, людей, які прийшли на поминальну службу з фотографіями своїх родичів загиблих, бити дубінками просто тому, що їх буде 10. Вони просто прийшли в суботу на поминальну службу, а це в розумінні руського мусора несанкціонований мітинг. І воно так помаленьку приведе цю імперію до краху. Знаєте, напевно, було помилкове всіх цей міф, це вірування, я назву це так. Це не тільки в закінчення війни за 2-3 тижні, а те, що Росія розпадеться завтра. Ви ж пам'ятаєте? Точно, це не буде завтра, це не буде зненацька, це будуть довгі, тривалі процеси, і ми їх всі будемо бачити на наших очах. Єдине, що можемо сказати, що Росія розпадеться, а тривалий процес будемо отримувати насолоду, спостерігаючи за тим, як гине ця велика машина смерті. Я думаю, що ми теж не будемо отримувати насолоду від цього, тому що гравітаційна взаємодія дуже чітка буде. Тобто це проблема, яка буде метастазувати по всіх довколишніх країнах регіону. І, ми ще застанемо якісь, тобто це будуть хвилі біженців навколо нас. Передсмертні конвульсії будуть сильними? Так. Я дуже рекомендую читачам Львів Медіа з цього приводу почитати великого українського мислителя Івана Семисюка. В нього в книжці «Фаршрутка» є якраз там події відбуваються в процесі розпаду Російської імперії, і героїв періодично засипає якимись шматками Ярославської області, чи ще чимось, якимось городом Торжок. Так що тобто це розпад Росії, це теж спричинить певні проблеми для регіону, але тобто гірше буде, якщо вона залишиться. Це буде біль, який треба буде регіону від Владивостока і до Берліна пережити. І від Хельсінкі до Стамбула.
Дякую вам, пане Андрію, за цікаву розмову. Нагадаю, Андрій Андрушків, сержант Збройних сил України, магістр теології. Сьогодні в гостях Львів Медіа говорили про Бога на війні, втому від війни і як досягнути сталого миру та, в принципі, що нас чекає далі, а саме, що буде з Росією в майбутньому. Пане Андрію, дякую. Слава Україні! Героям слава! Дякую. Вам дякую.